Фестиваль партнерства потішить на площі Ринок. Знову будуть туристичні, освітні та економічні платформи, що розвивають співпрацю Польщі з Україною. Особливістю стане мобільне велосипедне містечко, де діти зможуть навчитися безпечно їздити на роверах через перехрестя. Привезуть графіку Фредерика Титила, світлини давньої Варшави, а ще два дні буде багато музики. Концертуватимуть фольк-гурт «Горпина», блюз-ретроспектів «Бенд», «Все ще молоді», «Йорий Клод», «Нерви» та «Люблін Доа». І є представленням сучасного цирку, і це є сучасна музика, електроніка, мультимедіа та циркове мистецтво. Ну, такого ми ще не бачили, це щось таке нове на цьому фестивалі. Третє, під відкритим небом, влаштують театральний фестиваль «Кіт Гаватовича» у Стрийському парку і Іблем Стейшн. На всіх чекатимуть сучасні постановки, лекції, дискусії і традиційні сніданки. Цього разу з режисером Ахтемом Сейтаблаєвим та драматургинею Наталією Ворожбит. Багато цікавого і серед вистав. Провокативна «Купатись чи не купатись» за текстом Леся Подерев'янського. Молодіжний театр Мельпомена готує психологічну драму «Безталанна або безглуздя». А Макс Сір та Наталія Міранда Гузман з шекспірівського театру «Глобус» зацікавлять постановкою «Гамлет». Вони вже місяць з нашими львівськими акторами, які були відібрані на кастингу, ставлять виставу «Гамлет by Макс Сір», де вона показана тільки один раз під час фестивалю. На французький карнавал з вушками зайця. Так до органного залу запрошують на новий концертний сезон. У суботу на Маломанів чекатимуть твори французьких композиторів у виконанні Ukrainian Festival Orchestra та дуету піаністів Дмитра Микитина і Андрія Макаревича. Це звучатиме твір Дюка, Учень чарівника, Матінка Гуска Равеля та карнавал тварин Сен-Санса. Музиканти жартуватимуть собі, тому на сцену вийдуть у повсякденному одязі, а слухачів навпаки просять прийти у карнавальному костюмі або ж з атрибутом звірятка. Тоді вхід без коштовний. Вирішили так трошки здивувати нашу публіку, заходити, щоб люди відчули, що музика це не суперсерйозно, треба приходити, слухати, будувати, коли треба. А можна побавитися. Так, можна побавитися, і часто цим музиканти займаються на сцені.